В Новій Зеландії змагалися пенсіонери. Чоловіки та жінки з різних куточків світу бігали на випередки. На зеленому континенті відбувся спеціальний пенсійний марафон. Хто найбільше приголомшив і підкорив публіку, розповість Аліса Орлова. Молода і душею, і тілом. Стометрівку на Всесвітніх іграх пенсіонерів у Новій Зеландії виграла ось ця жінка – індійка Манкуар. Їй 101 рік. Суперників у Мани не було. Не кожен може вийти на дистанцію у такому поважному віці, пояснили організатори змагань. Та все одно індійка старалася. Стометрівку пробігла і пройшла за хвилину 14 секунд. На фініші бабці зустрічала команда підтримки. Син, йому 78 років та інші фанати. Саме вони допомагали старенькій спілкуватися з журналістами. Перекладали на англійську мову. Вона розповідає, що дуже щаслива тут бути. Вона відчуває, наче всі довкола її діти. Бігати індійка почала кілька років тому. Займатися спортом їй порадили лікарі. Тож у себе на батьківщині з цього у неї починається кожен день. На Всесвітні ігри МАН приїхати збирається і наступного року. У неї стільки планів, позаздрибий молодий. На нових змаганнях бабця збирається підкорити іще довшу дистанцію – 200 метрів, штовхнути ядро і жбурнути спис. А от секрет свого довголіття МАН не приховує. Це любов до життя і рух. Жінка ніколи не сидить на місці. Крім спорту, прибирає в хаті, спілкується з рідними та друзями. То головне, каже індійка, усе вона робить із величезним задоволенням. А це додає їй сили. Аліса Орлова, новини на Першому.